Я просто був з іншого підрозділу, до них прикомандировували. І коли я там виїжджала на позиції з іншими, а потім верталася назад, спілкувалися не часто, але потім попалося так, що ми почали ще більше спілкуватися, вже ближче. Тепер ви стали чоловіком і дружиною. Подаруйте зараз найніжніший поцілунок своїй коханій людині. Віднеслися з розумінням, так сказати, благословили. І сказали, що ви так легко не відділаєтесь, приїдете додому і буде повтор. Тільки вже з їхньою участю. І те ж саме. Ви знаєте, життя триває, і війна, вона також частиною нашого життя вже є з 14-го року починаючи. Незалежно від того, що ми воюємо, ми виконуємо свою роботу, країна повинна розвиватися. І кожна родина, яка нова створюється, це, будемо так говорити, як ячейка суспільства. Ми створюємо нові родини, нові сім'ї, тим самим розвиваємо свою країну. Примножуємо традиції, створюємо нові традиції. І поряд з війною, однозначно, ми повинні ці заходи проводити. Якщо тим більше люди мають таке бажання, люблять одне одного, не бачу ніяких перепон. І з волі, бо твоє дається, що нам уже з'єднає їх в однодумності, звінчає їх в одно тіло. Причастя. Звісно, не треба. Тоді тіла мала в утробі і породила сина Еману. З приводу медового місяця, як ми можемо говорити, звичайно, ми дамо можливість їм більш в тиловій смузі відпочити, відсвяткувати, будемо говорити, цей день, тому що воно запам'ятається надовго. Але в подальшому, відповідно, командири їхні безпосередньо приймуть рішення щодо подальшого їх використання і виконання завдань і обов'язків на передньому краї. Гірко! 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 Гірко!